З 3 жовтня запустили 3 автобусні маршрути, що курсуватимуть від автостанції Героїв праці. Роботу відновили такі маршрути. Номер 206 – станція метро Героїв праці, вулиця Наталії Ужвій. Номер 208 – Велика Данилівка, станція метро Героїв праці. Номер 212 – вулиця Світла, станція метро Героїв праці. Яна Щитинина та Олексій Муравйов. Харківські звістя.